Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. На території 235-го загальновійськового полігону «Широкий лан» загинув військовослужбовець. Сталося це минулої ночі внаслідок пожежі. За попередньою інформацією, на території полігону спалахнув намет. В результаті пожежі загинув один військовий, ще семеро отримали опіки різного ступеня тяжкості. Постраждалі нині перебувають у військовому госпіталі. За повідомленням співробітників військової прокуратури, причини виникнення надзвичайної події ще невідомі. Наразі тривають слідчі дії, зокрема за участю та підпроцесуальним керівництвом військової прокуратури Миколаївського гарнізону та орган досудового розслідування Миколаївський відділ поліції. Проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, допитуються потерпілі та планується призначення низку експертиз для встановлення причини виникнення пожежі. За попередньою версією слідства, пожежа могла виникнути внаслідок необережного поводження з паливно-мастильними матеріалами. Відкрито кримінальне провадження за статтею 412 частини 2 Кримінального кодексу України – необережне знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Тривають першочергові слідчі дії. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. Минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови безстрокового припинення вогню, здійснивши 5 обстрілів по позиціях українських захисників. Як наслідок, двоє військовослужбовців поранено. На Луганському напрямку противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях в районі населених пунктів Новгородське і Луганське. На Донеччині, грубо порушуючи мінські домовленості, окупанти застосували по силам антитерористичної операції 120 та 82-мм міномети поблизу Павлополя, озброєння БМП-2 і 82-мм міномети біля Водяного, міномети та стрілецьку зброю по захисниках Авдіївки. Розпочався відбір кандидатів на участь в змаганнях «Ігри нескорених». Цього року подали заявки 355 ветеранів та колишніх військовослужбовців. З них тільки 15 візьмуть участь у міжнародному фіналі у Сіднеї. Перші ж спортивні тестування стартували у Львові. Свої сили в спортивній боротьбі випробовували військовослужбовці та ветерани, які зазнали травм або поранень під час виконання службового обов'язку. В даний момент це якийсь безпрецедентний просто випадок взаємодії між державними органами для досягнення спільної мети. Результатом ігор нескорених буде не тільки участь національної збірної в Сіднеї в Австралії у жовтні цього року, а створення програми спортивної реабілітації для поранених військовослужбовців та ветеранів. І це буде найголовніше. Увійдуть до української збірної та візьмуть участь у міжнародному фіналі у Сіднеї 15 учасників. Всього ж кандидатів цього року 355. Змагатимуться вони у декількох видах спорту. Ми обладнали місця для проведення саме стрільба з лука, велоспорт на тренажерах, грибні тренажери. Так само велотрек буде проходити 4 види змагань з легкої атлетики і стрибки в довжину, штовхання ядра, біг 400 метрів і 60 метрів. Ми можемо це все проводити в одній базі. Окремо в нас є вкритий 25-метровий басейн, де будуть проходити і плавати будуть на дистанції 25 і 50 метрів. Богдан – один серед тих, хто випробовує свої сили у легкій атлетиці. В 2015 році юнак воював в складі 93-ї окремої механізованої бригади. В ті дні його підрозділ вів запеклі бої в селищі Піски під Донецьким аеропортом. Виконуючи складне бойове завдання, Богдан отримав поранення. Проводили розвідку біля селища Піски. І так сталося, що мій побратим, який йшов спереду, зацепив розтяжку. Відповідно, відбувся вибух. На жаль, він загинув. Я був позаду нього, і відповідно частина осколків і вибухової хвилі там потрапила в мене. Після довгої реабілітації і лікування я вже фактично став на ноги і зараз буду випробовувати свої можливості, на що я вже здатний зараз. Спорт став для хлопця можливістю розвиватися та продовжувати боротьбу. Треба подивитися, як то кажуть, своїм страхам в очі, сказати те, що ти можеш, ти все пережив і що тобі треба тільки йти вперед. Треба просто боротися кожен день. Організатори відмічають, що цього року в «Інвікту» зберуть участь багато жінок. Серед них Майя, відома своїм побратимам як безстрашний боєць. Випробувати себе дівчина вирішила одразу в двох дисциплінах – бігу та стрільбі з лука.
Я дуже хвилювалася, я перша стріляла з лука, у мене аж руки трусилися. Я не знаю, чого на це. Це набагато страшніше, ніж будь-що. Я просто такий отримала адреналін, що мені було набагато легше бігти. Дехто з учасників відбору до змагань готувався самостійно. З кимось працював досвідчений тренер. А Руслану, який був поранений під Іловайськом, до велозмагань допомагав готуватися його чотирилапий терапевт. Золотистий ретрівер Урса. Це собака терапевт. Я за 3 роки отримали там посттравматичний синдром десь воєнний. Я почав там останні дні. Я переживав, я ніколи там спортом таким не займався. І для мене це було перший раз в житті взагалі. Я немножко волновался, как и все, знаете, люди. Она меня успокаивала, не давала мені погрузитися, заставляла собою гратися. Вже вдруге ці змагання відбуваються на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони. Військові доклали усіх зусиль, аби кожному учаснику, зважаючи на його потреби, було зручно і комфортно демонструвати високі спортивні результати. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, Військове телебачення. Трирічного хлопчика рятувальники звільнили із залізного полону. Повідомлення від схвильованої матері вчора ввечері надійшло на екстрену лінію за номером 101. За словами жінки, дитина під час гри випадково застрягла ногою в батареї. Власними силами витягнути кінцівку не вдалося, тому по допомогу звернулись до рятувальників. Співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області прибули на місце події. Хлопчика вдалося звільнити, використовуючи підручні засоби, без застосування спеціальної техніки. У результаті події дитина не постраждала. «Мій тато – герой. Захистимо Україну разом». З такою назвою на Миколаївщині стартує конкурс фотографій серед дітей, чиї батьки брали участь в АТО. Про умови конкурсу далі у сюжеті Наталі Забазнової. Такий конкурс відбувається вперше. Взяти участь має можливість кожна дитина віком від 2 до 18 років включно. Кожен представник-учасник може подати до участі в конкурсу по однієї роботи. Роботу можна подати як в чорно-білому, фотографію можна подати як кольорову, так і чорно-білу в форматі 20 на 30, а на 4. Учасники поділяються на 4 категорії – дошкільна, молодша, середня та старша група. У кожній 3 призових місця. Ми будемо проводити протягом 2 тижнів виставку на базі наших партнерів бібліотеки Кропивницького. І під час цієї виставки можна проводити голосування, будуть виселені всі роботи по кожній номінації. Оцінюватимуть роботи члени спеціально створеної комісії. Її додаткова номінація – приз глядацьких симпатій. Мета конкурсу – патріотичне виховання молоді. Також організатори сподіваються у такий спосіб згуртувати батьків та дітей. Привлечь как можно больше участников АТО к этому конкурсу, первое. И второе, показать, конечно, детям о том, что их родители, то есть их папы, большей частью, да, это люди, ну, не побоюсь слова, героического настоящего, да, потому что рисковали жизнью. Переможці отримують грамоти та цінні призи. Поки про обмеження кількості учасників не йдеться. Загалом на Миколаївщині зареєстровано понад 13 тисяч воїнів АТО. І якщо всі їх діти братимуть участь у конкурсі, роботи у журі буде чимало. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.